Без води вже восьмий день мешканці двох п'ятиповерхівок на вулиці Суворова у місті Свалява. Це 74 квартири будинків номер 35А та 35Б. Прийшли і ні, там порили, закрили, тепер починають твірити і все. А не ходимо за воду, возять нам правду, ну, бо то не питєва вода, знаєте, добре, що то не питєва вода. То ходимо за воду, то по сусідах, хто тут. Всі не дають нам трубу різати, сість дом не дає нам трубу різати. Щоб ось в різку зробили, то, ну то і все. А тут не є ніяких головних, тут не є нікого. Приходить машина, привозить воду, ми беремо воду. А маленьким дітям не помити, ні підмити, нічого. Десь прорвало і нема води. А скільки днів вже нема води? Там настроїли бутики без дозволу, майже без всякого то самого і на трубі. І ми не можемо звідти добратися до того, до де прорвало. Люди обурені, адже крім того, що нема води, у більшості й газові котли не працюють. Змушені грітися електричними обігрівачами. А попереду ще й свята. У комунальному підприємстві водопостачання та водовідведення ситуацію прокоментували. В межах 40 років мережам, так. А причина в тому, що ми почали думали, що ми ліквідуємо в тому місці прорив в межах одного дня. Але ми біда в тому, що на глибина мережі там насипні ґрунти, глибина мережі, закладання мережі 3 метри. І між цим місце прокладання мережі там забудовано будівлями. Там там неможливо копати, бо може бути обвал, навіть ми будемо йти ниже фундаментів будівель. Ми можемо пройти обвал або раз, а друге, там багато комунікацій інших, газопровід іде прямо рядом біля нашого трубопроводу і ще й каналізаційна мережа. Ось тут стався витік води, проте прорив труби в іншому місці. Під однією з будівель, до якої добратися комунальники технічно не можуть. Тому прийняли рішення прокласти нову мережу від сусіднього будинку номер 8 на вулиці Київській. Проте й тут не без проблем. І будемо звідси з цієї частини, тут іде 150-ка труба, і ми з неї будемо прокладувати по території, ось отак будемо виходити, і будемо прокладувати сюди трубу. То метрів 90, напевно, буде труби. Тільки біда в тому, що треба проводити ручні роботи, виконувати все вручну, розкопувати, бо тут багато кабелів. І з цього, і в цьому місці. Та поклали хлопці, вони шукають оці, аби перейти вручну, прокопати, перейти ті кабеля, а далі поставимо екскаватор і будуть копати. Бригада вже працює біля будинку номер 35Б на вулиці Суворова. Проте, коли людям подадуть воду, наразі не ясно. Я не можу вам сказати. Ми так нам ордер на земляні роботи виготовили. Ми до 4 січня так. Ну то все залежить від погодних умов, залежить від цього, як наскільки тут же всі комунікації проходять. Нам же їх треба пересікати, підвішувати і все робити. Я не можу вам настільки конкретно дату сказати. Якщо вдруг буде злива або ще щось таке. Тим більше, коли мороз, тоді тяжче робити. Проблема тоді з пластмасовою трубою. Взагалі погано працювати. Крім того, каже головний інженер комунального підприємства, ще й гроші на ремонт треба з іншого об'єкту перекинути на цей. А мова йде про приблизно 100 тисяч гривень. Тому очікувати подачу води на новорічні свята мешканцям двох багатоповерхівок не варто.